Мамочка. Мамулечка. Мамуся. Мама. Мама, да. 12 митців з різних міст записали ролик, в якому імпровізують нарядки вірша Бориса Олійника «Сива ластівка». Присвятили відео Всесвітньому дню родини та дню матері. Авторка ідеї каже, всі учасники проєкту робили це як для своєї мами. Головна ідея – це подяка тій, хто нас народила, тій, хто дала нам життя. Не забувати про своїх батьків. Мені практично наснився цей кліп, ця ідея. І я вирішила звернутися до своїх колег, до професійних танцюристів, танцорів, перформерів, хореографів, які зараз в різних містах живуть по Україні і за кордоном. Кожен з учасників отримав свій рядок з віршу. Локація, стиль, рухи – все залежить від асоціацій та відчуттів виконавців. Тільки ж ти, немов зоря, даленієш у небеса. Даленієш, як за віями, сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми. Хореографиня Тамара Максименко живе та працює в австрійському місті Інсбрук. Ділиться, участь у ролику – це чудова можливість не лише сказати щось своїм рідним, а й долучитися до мистецької співпраці. Ти можеш соединить в себе опыт говорения и опыт движения и как бы быть в таком неком импровизационном потоке. Для меня то, что Саша возрождает и берет всегда украинские верши, вот как бы это очень для меня лично ценно. Никакой подготовки особой не было, кроме того, что я, конечно, попробовала произнести на украинской мове пару раз рядки. То есть я проверила свой голос, как я произношу, как моя дикция работает. Дмитро Горошко – хореограф з Новомосковська. Він вирішив станцювати на даху 9-поверхівки під час заходу сонця. Розповідає, кожен рух – цілковита імпровізація. Формат проєкту досить цікавий, тому як він об'єднує танцювальну імпровізацію, поезію, музику та перформанс, зйомки в цікавих локаціях. Не було постановки, як стандартно ми ставимо хореографію. Це, скоріше, були маркери смислові, змістові, да? Тобто там крило чи зоря, які я собі закріпив, а між цими маркерами тіло рухалось так, як воно відчувало той момент. Я просто заповнив простір імпровізацію. Дивим казку, дивим соня. Владислав Яценко, новини 9 каналу.